Усім привіт! З вами Анастасія Ротазєй і це урок фізики. Сьогодні ми розпочинаємо з вами досліджувати доволі специфічну зміну стану системи тіл, яка характеризується певною повторюваністю у часі, і це коливання. Насправді, коливальні процеси дуже поширені у природі. Спробуємо в цьому переконатись. Коливатися може температура повітря, струни музичних інструментів, серце живих істот. Пшениця у полі, світло, відбувається радіозв'язок. І цей перелік можна продовжувати та продовжувати, оскільки неможливо знайти таку сферу, в якій би не зустрічалися коливання. Із наведених прикладів ви, мабуть, помітили, що коливання відрізняється за своєю фізичною природою, виділяють механічні коливання, до яких, наприклад, можна віднести рух поршнів двигуна внутрішнього згоряння, та електромагнітні, завдяки яким у просторі передається радіозв'язок. Деколи ще говорять про електричні коливання, маючи на увазі змінний струм. У курсі фізики 10 класу ви досліджували і вивчали механічні коливання, настав час електромагнітних. І хоча за своєю природою здавалося б, що електромагнітні та механічні коливання це зовсім різні фізичні процеси, але сьогодні ми все ж таки спробуємо віднайти між ними точки дотику за допомогою такого методу наукового дослідження, як порівняння. Оскільки, як казав німецький філософ Фрідріх Ніче, потрет якого зараз на екрані, все пізнається у порівнянні. Пригадаємо, що в загальному значенні коливання ми будемо називати процес, під час якого стан тіла або фізичної системи тіл частково або повністю повторюватиметься періодично. А ось електромагнітними коливаннями вважають певні періодичні зміни заряду, сили струму і напруги. Цей тип коливання був відкритий випадково. Але ви знаєте, що для науки це звично. Відкриття сталося після того, як один фізик-аматор на ім'я Евальд фон Клейст випадковим чином виявив, що якщо скляну посудину наповнити водою і занурити в неї металевий електрод електростатичного генератора, вода набуватиме здатності накопичувати електричний заряд. Незалежно від Клейста, до таких же висновків дійшов і вчений, портрет якого на екрані. Це голландець Пітер ван Мушенбрук із міста Лейдена, створивши пристрій під назвою Лейденська банка, яку вважають першим конденсатором. Пригадаємо, що конденсатор це пристрій для накопичення електричного заряду. За допомогою електростатичної машини вчений навчився надавати цій банці доволі великого заряду. Детальніше про дослід Мушенбрука я розкажу вам трішки пізніше. Малюдок Лейденської банки зараз на екрані. А наразі зауважмо, що за характером взаємодії з навколишніми тілами або полями електромагнітні коливання, так само як і механічні, поділяються на три типи: вільні, вимушені та автоколивання. Трішки охарактеризуємо кожен із типів цих коливань. Під вільними розуміють коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи і виникають після того, як систему виведено зі стану рівноваги. В даному випадку ми маємо на увазі саме коливальну систему, оскільки у ній і може виникнути явище вільних коливань. Для цього необхідно виконати такі дві умови. Перша в системі має бути передано енергію. Друга втрати енергії в системі, мають бути незначними. Згодом ми з вами звернемо особливу увагу на вільні електромагнітні коливання. А ось коливання, які відбуваються в системі тільки під дією зовнішнього періодичного впливу. Називаються вимушеними. Прикладом вимушених коливань у механіці є коливання шарів повітря під час того, як ми розмовляємо. Тобто поширюється звукова хвиля, а прикладом електромагнітного коливання є періодична зміна сили струму в електричній мережі. Останній тип, якому необхідно дати характеристику, це автоколивання. Не коливання, які відбуваються внаслідок здатності системи самостійно регулювати надходження енергії від постійного джерела. Прикладом механічних автоколивань є механічний годинник, а електромагнітних генератор на транзисторі, у якому джерелом енергії є джерело струму, а коливальною системою коливальний контур, про який ми детально дізнаємось на наступних уроках. Також коливання можна поділити ще на дві групи, затухаючі – та не затухаючи. У будь-якій реальній коливальній системі завжди є втрати енергії. Вона може витратитись, наприклад, на долання певних сил у механіці, або ж на нагрівання провідників у електродинаміці. Як наслідок, амплітуда коливань з часом буде зменшуватись. І, якщо в подальшому енергія не надходитиме від якогось зовнішнього джерела, то коливання припиняється, або ж затухають. Отже, Затухаючі коливання це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Якщо ж у коливальній системі не відбувається жодних втрат енергії, то коливання триватимуть як завгодно довго. Їхня амплітуда із часом не змінюватиметься. Такі коливання у фізиці називають незатухаючими. Незатухаючі коливання коливання, амплітуда яких із часом не змінюється. При здійсненні тілом будь-яких механічних коливань відбувається зміна його координати, швидкості і прискорення. Якщо говорити про електромагнітні коливання, то в такому разі змінюватиметься сила струму в колі, заряд і напруга на обкладинках конденсатора, а також РС. Оскільки закони коливань є доволі складними, то ми на уроках фізики будемо розглядати лише гармонічні коливання. На питання, що ж таке гармонічні коливання і які параметри характеризують коливальний рух, ви знайдете відповіді на наступному уроці. До зустрічі!